Багатотисячні мітинги проти карантину та обов'язкової вакцинації відбулися у Німеччині. Подекуди дійшло до бійок з поліціянтами. Німецькі ЗМІ повідомляють, що найбільш агресивно поводилися противники вакцинації. Вони кидали у правоохоронців каміння та пляшки, ті у відповідь застосували перцеві спреї. У деяких містах водночас із противниками карантинних обмежень мітингували і прибічники імунізації. З 28 грудня в Німеччині запровадили суворі обмеження для нещеплених громадян. Приміром, вони не можуть ходити в магазини не першої необхідності, кафе, кіно, театри та відвідувати масові заходи. Канцлер Німеччини заявив, так, уряд хоче пришвидшити темпи вакцинації, зокрема на тлі стрімкого поширення омікрону.